Всім салют! Сьогодні ми розглянемо Culture Say, в гостях кашляючий Ед, відео від Кейсі, Малавіта Генг, бум-беп реліз від Крекера, знову реп про реп та про реп, близнюки травня, бадьорий кліп від качевиків або качевиків та візит до Максі Кренка. Поїхали! Отож, поки ми всі помаленьку рухаємось у літо, то за цей тиждень в нашому реп-середовищі появилось достатньо матеріалу, на який я не міг не звернути увагу. Переходимо до новин. Кашляючий Ед, той що з голови, нещодавно відвідав Рівне. І він не тільки встиг зробити з нами інтерв'юху, а ще й прийняти участь в наступному випуску Culture Say. Начит знімали на Рівненському базарі. Хороший кусок вийшов, скажу я вам. І тим, хто не бачив, давайте бігом на YouTube дивитись. А, стопе, так ви вже ж тут. Роздобли малій, що ця музика чорна, кретин. Я ще в школі скорив косяк, який ти вчора крутив. Голосно грає музика, знову знизу валає сусід. Він дає тупля, що це за трек збиває з усі. Якби не ваш музон, підари, я би був цілком нічого. Думав, полюбив людей, виявилось це конячок. Учасник Малавіти Кейсі також презентував нам свій новий куплет. Відео, у якому він був начитаний, зняте трошки у незрозумілому місці для мене. Хороший куплет, але мені здається, для загального антуражу не вистачило або якості картинки, або якоїсь загальної фішечки. Тим не менше вийшло круто. Слухаємо нову школу Франківська. Нікому не важливі твої перемоги, тільки не провал їм тут буде не пофіг. Проснувся від дзвінку, що ломляться у хату, копи в голові питання, як сказати, де ми були сьогодні. Що не чудили, випи, що воду мали, в кінці кінців все закінчиться путами. Я кажу, маси так заплутано, і шкода, що не кане, що ми так більше не будемо. Крекер не думає зупинятись і робить далі свої релізи з інструменталами. Цього разу теж маємо бум-беп реліз. 9 життів, 9 бітів, все символічно. Поціновувачам такого звуку він однозначно сподобається. Давайте послухаємо один із бітів. Смішно заплутали своїх слухачів Карась та One Punch Man з Апексом, які випустили два одинакових трека про реп. Ну не те, щоб вони прямо одинакові, просто і в тому треці йдеться про реп, та ще й випущені вони були з плутаниною, і замість публікації Апекса та Гоні ми отримали трек Карася. А ну давайте спробуємо розібратись у цій плутанині і поставити все на свої місця. Слухаємо. Реп такий, як ти, реп накурений, реп вбитий, реп швидкий, реп голодний або реп ситий, реп на Бентлі, реп на Вольво, реп на Ланосі, реп коли приліг і реп коли присів. З тих самих пір, коли мені Брюс Лі розпіталив за флоу, вже знав весь двір, хто виставив колонки з репом в вікно. Свій стиль схрестив, як монстра підкулений пробивним склом, щоби вв'язатись в цю гру слів комусь на потіху, всім іншим на зло. Не можу не згадати цікаву новоспечену банду Качевики або Качевики, не знаю як правильно власне, до складу якої увійшли Сансей, Фейм та Денда Фанк. І хоч відео вийшло на Газгольдері, і хоч єдиний україномовний чувак весь кліп бігав і звуть його Друд, і він мовчав, але мушу віддати належне пацанам в тому, що вони не підстроюються під щось модне, трендове, а гнуть свою лінію і зарядили кліпець по олдскулу. Фанкі хіп-хап, кліп під назвою «Бодрий». Давайте подивимось. На пару минут я встал первее звонка, и по привычке не потянулась рука. Будильник вырубить, чтоб до полудня снова не дать храпака, дабы не было стыдно, потому что я всю жизнь проморгал. Сам себе шепотом, вендер под жопу дал, собраться тяжело, потом я выучен опытом. Отдаю отчет, вода под камень не течет, в избе не будет горячо, зимой без пота и копоти. Цього разу ми не їздили нікуди далеко і вирішили поговорити з людиною, яка осіла на даний момент в Рівному. Він і МС, він і бітмейкер, і саунд-продюсер, взагалі людина-оркестр. Що цікавого з цього вийшло і про що ми говорили, буде видно в репортажі. Давайте дивитись. Курс призначення хата Максі Кренка. Всім салют, я знаходжуся в Рівному, тобто ми нікуди не виїжджали. І гостем сьогоднішньої програми в нас буде
Максі Кренк, людина, яка розбирається в саунді, тож йдемо до нього в гості. Алло, привіт, Макс. Скажи, будь ласка, який під'їзд в тебе? Я поняв, а який номер квартири? Я поняв, добре, давай, зараз будемо. Все, погнали. 7-й поверх. Довго так їде на 7-й поверх. Але, братан, я заплутався в дверях. Все знайшлись. Привіт всім. Салют. Привіт, брат. Шишечки, да? Салют, Макс. Привіт. Добре, що ти живеш в нас близько і не треба далеко ходити. Прийшов я до тебе, бо ти майстер своєї справи. Всі кажуть, що Макс ніколи не підводить. У нього отлічна репутація на рахунок бітмейкера, на рахунок саундмастера і так далі, звукача. От, прийшов спитати, чим займаюся, що мені розкажеш взагалі, що розкажеш людям. Да, привіт пес дует. Недавно только с работки ребята пришел вот зарядить пару проектов, что-то подсвисты, куча работы, куча всего в плане вот сейчас звука, и параллельно звуку есть ще своя работа. На роботу ходиш, тому що тобі треба гроші чи розвіятись? Тобі вистачає своєї улюбленої справи, щоб Ну, типу, заробляти? ні, ще поки не настільки, щоб задовольняти повні свої потреби. Ні, музончик, да, приносить дивіденд, но не настільки много, щоб хватало на все. А з кожним разом хочеться все більше і більше. І я люблю, щоб воно звучало, типа, різноманітно. А саме... Так пояснює, типа, тут кік, тут снейр, а потім гоп, і слухайте, що можна скласти. З кіка і снейра. З ким ти вже попрацював так, що тобі хочеться назвати ці імена і буде не соромно в плані продакшена, саме кому ти біти робив? В першу чергу я біти робив сам для себе, це завжди. А в плані репутації чужих імен це безусловно Мура. Муравей з Мінська. Він послухав мої біти, ну, типа, все круто. І в один момент я як-то написав, він написав музичку, слова, і ми сошлись, я це все звів, промастерив. І типа получився альбом, по суті, крутой. Ми зробили класно. Мені подобається, як школьник делає, там ремікси я йому делав. Хто ще записував? Айдігіді колись записав трючок. Вон недавно O74 про мене узнали, зараз от на связі, подганяю, теж біточки делаем. Ну, українським реперам багатьом, з ким знаю, з ким дружив. Ой, да багато кому робив музла, я його вже стільки наробив, ну типа, все класно, чуваки. Давайте ще присилайте демки, якщо ти талантливий тип, присилай мені демо, тут буде внизу описання, ссылка. І якщо мені подобається, я типа біт так подганю і там зможу помогти звести, промастерити там може. Не пропускай момент. Скільки коштує продакшн від Максі Кренка для таких простих людей, кого ти там не слухаєш, можливо, чи не бачив до цих пір? Я зрозумів. Чуваки, ну якщо ви вважаєте крутими, типу вам подобається моє бітло, ви присилайте демки, а так то взагалі я не продаю біти. Не продаю. Уже рік як перестав продавати біти, бо основна причина того, типу, ти продаєш біт, все там отримуєш за нього певну суму грошей і більше нікому його не продаєш. Ну, навіть там не включаєш особо, ніде не світиш, таку людина купила. А виходить під нього трек, і він, ну,
не може якось, не знаю, цей біт так розкачати, як я собі там це запланував. Не знаю, якось і ні, це не варто, типу, це не такі ще гроші великі. Ну в цілому, да, ну якщо типу, в тебе там уже є от сотки баксов, ми можемо з тобою общатися. Мінімальні поради, чувачки, хороший звук, на якому буде відображатися то, що ти будеш там зводити, мастери. Також вміть якось його правильно слухати, мати свої певні ідеали, до якихось стремитися, розвивати в собі чувство слуха, тренуватися обов'язково. Слух це м'ясо. Слух це м'ясо. Качайте м'ясо. Качайте м'ясо. Ютуб з допомогою йде чи ні? Ютуб допомагає. Там є якісь основи, там є круті чувачки. Ну я подивився, типу, їх, вони все одно всіх своїх секретів не розкривають. Да ніхто не буде розкривати, ну, яких-то своїх мастерських штучок там. Це все робота, це все время. Якщо ти тот кік оттачуєш, атаку, реліз, там, компресію робиш, воно все буде звучати. Багато звертаються з-за кордону. Да. Чи ближче, скільки більше виходить? Наших звертаються чи із-за бугра більше? Ну, от зараз на даному етапі звертаються наші більше. Вони типу почули, плюс я нашим завжди роблю скидки по сведенню мастерингу. Типу, ребята, обращайтесь, якщо типу продукт качов, якщо мені подобається, я завжди типу творчески віднесусь до цього свіду. Чули? Де ти набирався взагалі опиту першого і у зведенні там треків? Ти десь працював на радіо, я знаю. Да, була така штука, працював я на радіо певний свій час роботи. В мене був учитель Ден з Інквізиції, така група з Новограда-Волинського. Да, є така. І він працював на радіо, я працював барменом, ми щось з ним общались. Сюда він говорить, а що, може на радіо тебе попробуємо? Говорю, сюди мечтав роботи, типу, знаєш. Він каже, да, я вроді би там підки послухав, це взагалі ж там 2010-2011. Говорю, да, давай, типу, все зробимо. Моя работа состояла в том, что я делал аудиоролики рекламные и вел выпуск новостей. Там я научился быстро різати ці акапели, подставлять, там, крутить все. От, типу, в мене треба було на бистродействі. Так зараз мені це пригодилось, коли я там звожу реперів, вони не попадають там, поняв, що та, а ти береш і там підрізають, воно чітко лупить, типу, всі же слушають фінальний результат, ребята. А от ці всі заморочки, тонкості і головне, мабуть, вкус. Щоб у тебе був вкус до цього, і ти от послухав, і типу, блін, ну вообще клас. І ти розумієш, що ти буде потім слухати не 1000 людей, а там десятки, а може і мільйони, то ти типу, потім прокачуєшся вместе з ними. Ну, це крутое чувство. Покажу вам, як звучить проект новий, засвітив вам ексклюзивчика там Андрія Гандзюка. Як він звучить, типа, не зведено, ребята, і типа, як уже, типа, мастер-лекція, відкриваю вам проекти, от дивіться, перший це не зведено. Фронту салюти вам усім на тому березі. Хто висів на цьому від цього репу от березі. Тому тузів карман побільше накинув і щисто. Я чекаю на пагони, як від пагонів повисло. Звісно, не дочекай. А тепер, типа, мастер-лекція. Фронту салюти вам усім на тому березі. Тим, хто висів на цьому від цього репу от березі. Тому тузів карман побільше накинув, ніж чисто. Я чекаю на пагони, як від пагонів повисло. Ніхто такого не очікував від Андрія Гандзюка. No doubt, no diggity. Але це, типа, на птичьому язикі. Це твій музон, твій язик. Да. Це, я так зрозумів, черновик, який в розробці, так? Ще, типу, да. Цей музон перший раз так, експерименти дуже люблю. Просто це музикально ти слухаєш і типа там є от ці емоції, там, є от всякі ці нотки, ексклюзивчик. Ну от так я люблю робити. Ну, це музика, це творчий процес обов'язково. That's right. Ну що, на такій позитивній ноті ми прощаємось з тобою. Давай, брат.
Дякую, що виділив свій час. Слухайте Максі Кренка, І слідкуйте за підписуйтесь творчістю. на канал Пес Дує. Всім пейс. Так, випуск під щасливим номером 7 закінчується. Відео репостимо, коментарі залишаємо, матеріали висилаємо на пошту в описі. Обов'язково. Слухаємо та любимо український реп. Слідкуємо за Пес Дуїт і будемо в курсі про життя цього ж українського репу. Мене звуть Довгий Пес, це був Пес Дуїт. Побачимось.